Знайдено фрагмент ризи Зарваницької ікони Розп'яття Ісуса Христа. Унікальну знахідку 20-х років зберігав мешканець Івано-Франківська Віктор Чернов. Зібравши достатньо матеріалу, звернувся до проекту «Врятуємо скарби разом», що передбачає реставрацію та відновлення старовинних сакральних творів. У краєзнавчому музеї обласного центру презентували унікальні експонати, в тому числі і знайдену святиню. Унікальну знахідку – фрагмент ризи Зарваницької ікони Розп'яття Ісуса Христа – Віктор Чернов ще хлопчаком знайшов у Зарваниці, звідки родом його бабуся з дідусем та батьки. Ікона була найбільшою святиною Зарваниці і її головного храму Свято-Троїцької церкви, а оригінал за свідченнями був доправлений митрополиту Андрею Шептицькому до Львова 17 червня 1944 року, так і не знайдено. Якраз приїжджав на канікули до бабусі і проходив стежкою повз руїну з однієї з хат, і там якраз фактично там вже було від неї залишилося купа мусору, тобто каміння, бляхи і так і далі. І якраз серед цих блях знайшов власне частину ризи, яка буде представлена цього року. І на той момент я не знав, що це власне звідки це риза і що це за частина. І ну, хоча видно було, що це срібло і вона позолочена. І тоді частково, вже будучи навіть малим підлітком, 12-річним, почав дослідження. І якраз серед книжок про історію Зарваниці була така книжка 93-го року випуску, і там якраз було наведене зображення оригіналу ікони Розп'яття Ісуса Христа. І по ній ідентифікував, що це якраз частина ризи, можливо. Зібравши достатньо матеріалу, Віктор Чернов звернувся до проекту «Врятуємо скарби разом», що передбачає реставрацію та відновлення старовин.